Шановні пані та панове, шановне студентство, викладачі, професори, науковці. 16 хвилин 19 секунд. Це рекорд The Boat Race, легендарних змагань з академічного веслування на Темзі між Оксфордом і Кембриджем. І перша в історії регата відбулася саме в цей день, 10 червня, майже 200 років тому. Так, це лише красивий символічний факт, і я буду відвертим. Для цієї промови він не робить великої погоди. Я міг би порівняти сьогодення в Україні з важким запливом проти течії, хвилі, шторм, де наша держава рульова, пливе до свободи, протидіє руському воєнному кораблю. І нам важливо відчувати, що ми не самі, що всі країни вільного світу в одному човні. І Україна не повинна на 107-й день війни подавати всім сигнал СОС. Я міг би сказати більше, але буду відвертим. Я не хочу, аби ця моя промова тривала 16 хвилин 19 секунд. Хоча, знову ж таки, буду відвертим, вона мала всі шанси бути такою. Готуючись до зустрічі, я чимало прочитав про історію і традиції ваших навчальних закладів, аби ми говорили однією мовою, аби розповісти про сьогодення України вкрай чітко, ясно і зрозуміло для кожного з вас і кожної. 107 днів поспіль Україна і наш народ героїчно протидіють агресії Російської Федерації. Наша незламність для багатьох стала загадкою і майже дивом, як Оксфордський електричний дзвінок і його конструкція. Досі точно невідомо, як це влаштовано і як саме це працює. Так і Україна, що 107 днів поспіль безперервно генерує енергію, яка чинить опір другій армії світу. І захищає себе і Європу. І якщо у України сядуть батарейки, ось це буде справжня енергетична криза на планеті. 107 днів поспіль ми проходимо іспит на виживання. Щодня ми, немов, складаємо кембриджський трайпос на стільці з трьома ніжками під ревіння сирени повітряної тривоги. 107 днів поспіль Україна протистоїть варварам, нелюдям, дементорам, армії того, чиє ім'я, на думку деяких політиків, не можна називати. Тим паче відмовлятись купувати у нього нафту, газ тощо. 107 днів ми протистоїмо ворогу, що не читав одного із засновників Лондонської школи економіки Бернарда Шоу. Не визнає світогляду, що тепер, коли ми навчилися літати повітрям як птахи, плавати під водою як риби, нам не вистачає тільки одного – навчитися жити на землі, як люди. Ворога, що не визнає істину, за яку боровся ректор Бірмінгемського університету, лауреат Нобелівської премії миру і архітектор Ліги націй Роберт Сесіл. Про життєво необхідну для людства потребу вирішувати конфлікти не в окопах, а за столом. Перевагу аргументів, а не ракет. 107 днів поспіль ми протидіємо державі, яка страждає новою формою колірної хвороби. Каже на біле-чорне, на чорне-біле. Заявляє про мирні цілі, але робить своїми цілями мирні міста і села. Вбивати жінок і дітей, називаючи це самозахистом. 80 років тому Манчестер пережив різдвяні бомбардування. Цьогоріч навесні вся Україна пережила пасхальні бомбардування. 80 років тому нацисти рівняли з землею Ковентрі. Цьогоріч рашисти створили на території України десятки нових Ковентрі. Це Буча, Ірпінь, Бородянка, Харків, Маріуполь. 107 днів поспіль ми протидіємо ядерній державі, яка за незнання міжнародного права заслуговує Wooden Spoon, а за його порушення премію Дарвіна.
Як бачите, я був абсолютно відвертим, коли казав, що готувався до нашої розмови серйозно. Чи доречна у такі часи іронія і гумор з мого боку, а інакше просто ніяк. Неможливо. Я міг би наводити ще багато аналогій, цитувати сотні достойних випускників ваших вузів. Але буду відвертим. Я більше хочу запитати, а що ви знаєте про нас? Нещодавно студенти Единбурзького університету викрили свого професора в тому, що на лекціях, розповідаючи про війну в Україні, він поширює російську пропаганду і брехню. Я перепрошую за тавтологію. Ця новина, як і сотні інших сигналів, які ми бачимо і чуємо від вас, свідчать щонайменше про три речі. Війна в Україні вам не байдужа. Брехня про цю війну помітна і огидна, а правда відома, потрібна і важлива. Водночас ви знаєте правду про Україну і війну. Знаєте про Україну через війну. Ви читаєте про обстріли Харкова, Запоріжжя, Одеси, Маріуполь. Та чи знаєте ви, що ці міста побратими Ліца, Бірмінгема, Ліверпуля? Чи чули ви про Київський лист? Це документ. Документ часів України-Росії, якому понад 1000 років, який зберігається у бібліотеці Кембриджу. Про королеву Маргариту, першу святу Шотландії, онучку великого київського князя Ярослава Мудрого. Чи чули ви про засновника Донецька, валійського інженера Джона Гюза? Або про засновника Луганська, шотландця Чарльза Гаскойна, який побудував в Україні першу вугільну шахту? Питання не в тому, що у нас з вами є спільні сторінки історії. Я не прагну когось здивувати зараз цим. Суть в тому, що це чи не найкраще описує сутність війни, яку веде Росія проти нас, її мету – стерти нашу історію, стерти нашу державність, нашу ідентичність, заперечити наше існування як таке. Сказати, що нас не було ніколи, що ми штучно створений народ, немов ми не люди, а сорт. Сорт рослин або вид тварин. Знецінити нашу культуру, принизити нашу мову, закреслити наше мистецтво. Наших музикантів, письменників, філософів, науковців, конструкторів, винахідників, великих правителів, всіх, і великих воїнів Київської Русі, Запорізької Січі, які були, які є і які будуть. Мета Росії – стерти всі асоціації про Україну, окрім війни. Україна без минулого, без світлих моментів сьогодення, а отже, без права на майбутнє. Чому? Чому, запитаєте ви, робиться Росія? Бо має глобальну фобію на державному рівні. Це фобія свободи. Для них це незнайома, невідома, а тому дуже лякаюча сила. Навіть якщо свобода не у їхній, а у сусідній країні. Свобода поруч. Для Росії це небезпечно. Небезпечно близько. Вона хоче це знищити, але вона програє. Ми воюємо за своє майбутнє, вони за чуже минуле. Але час таких країн і правителів минув. А наш час – це наш час. Це майбутнє. І це активний голос. Active voice. Real voice. Voice of truth, of honor, wisdom and freedom. І давайте цим голосом поговоримо з вами сьогодні. Не хочеться, аби ця промова тривала 16 хвилин 19 секунд, тож давайте вже почнемо. Я буду дуже відвертим. Я буду відвертим. Слава Україні! Дуже дякую.
Британія це надійний союзник. Крім меморандуму про спільну працю, як ви можете бачити потрійний союз між Києвом, Лондоном та Варшавою, щоб це зробило свій внесок до європейської безпеки? Дякую за запитання. Я частково його почув. Ну, мені здається, що ключове я почув. Трикутник Київ, Лондон, Варшава. І яке майбутнє з точки зору світової безпеки або безпеку нашого регіону він дає. І я думаю, що це, ви знаєте, по-перше, перед тим, як говорити про майбутнє, давайте поглянемо на сучасне. Сьогодні в ситуації повномасштабної війни деякі речі, деякі партнерства, деякі безпекові дії і діалоги вибудовуються самі по собі. Вони залежать від суспільства і від лідерів суспільств тих чи інших держав. І ось цей трикутник, він побудувався сам по собі. Ми дуже близькі. Окрім історії, є сьогодні сучасність, в якій з самого початку, з першого дня, у нас була, якщо можна так сказати, така безпекова політична хімія між лідерами тих трьох держав, про які зараз ви сказали. З першого дня побудовані наші відносини були на підтримці, сильній підтримці, що прем'єр-міністр Джонсон і люди, які виходили на центральні вулиці Британії. Я так само і президент Дуда, і люди, які виходили всюди, починаючи від столиць, від Варшави до Вроцлава тощо. І всі ці люди підтримували нас, і лідери цих держав з першого дня ми на зв'язку щоденно або майже щоденно говорили про підтримку Україні. Не словом, а реальними справами. Це була зброя. Зброя постачалась нашу державу. Головним хабом була Польща, а головним промоутером, окрім Сполучених Штатів, як нашим стратегічним партнером, був офіційний Лондон. Це є правда. І дійсно Великобританія була двигуном у цьому процесі. І я дуже вдячний. І у нас вибудувалась довіра. Наша армія довіряє армії Об'єднаного Королевства. Наші керівники наших армій спілкуються. Ми допомагаємо одне одному. І я сьогодні, і так воно і є, щоденно у нас є той чи інший зв'язок на рівні різних важливих лідерів Великої Британії. Сьогодні, наприклад, я зустрічався з Беном Уоллісом. Так, а пару днів тому ми розмовляли з прем'єр-міністром Джонсоном. І сьогодні тут міністр оборони Великої Британії, багато важливих зустрічей на рівні і міністерств, і дійсно іде допомога. І тому, коли ми говоримо, що сьогодні є така платформа відносин, це говорить вже не просто стосунки. Тому що ми боремося, нам допомагають. Отже, коли ми переможемо, а ми точно переможемо, ми будемо вважати, що і перемога ця спільна. І ті, хто були на цьому шляху і будуть будувати, я впевнений, масштабні, безпекові майбутні проекти. В цьому трикутнику ми вже говоримо про деталі майбутніх безпекових гарантій для України і в регіону. Дуже дякую. Говорили про те, що власне, зараз треба якось прибрати старі ті будівлі, сталінки, хрущівки, які було зруйновано під час війни. Скажіть, будь ласка, це якісь часткові плани, чи це загальний план відбудови України? Дуже дякую за запитання. Ви знаєте, це в цілому, в принципі, філософія великого проєкту відновлення нашої держави. Це про багато речей, фізичних і не дуже фізичних. Відновлення і перебудова пострадянських і радянських будівель – це не тільки про якість життя, це не тільки про реальне фізичне руйнування через бомбардування російськими літаками цих будівель, і треба будувати, тому що людям треба десь жити. А це, в принципі, я вважаю, відновлення нашої держави, перезавантаження України. Я дуже хочу, щоб люди повернулись в рідну державу, на рідні вулиці, але в трішечки вже іншу
Україну. Україну, яка вибрала незалежність і вибрала для себе майбутнє. Я дуже хочу, щоб це майбутнє було, ще раз повторюсь, ментально вже не в сталінських квартирках, а все ж таки була в незалежному українському просторі. Ось про що це. А на фізичному рівні буде дійсно велике таке будівництво і відновлення нашої держави. Я хотів би вам сказати, що ми зможемо відновити абсолютно всі домівки. Це буде залежати не тільки від нашого з вами бажання, але це буде залежати від фінансової підтримки. Але тим не менше, коли ми почнемо цю загальну велику програму, я думаю, що це буде рух, який буде вже не зупинити, і згодом з часом ми перебудуємо все це. Доброго вечора, пане президенте. Мене звати Україна Гетьман. Я студентка Кембриджського університету. У мене питання від нашої спільноти, зокрема від людей в міжнародних закладах. Ми вважаємо, що майбутнє нашої країни залежить від науки, дослідництва та освіти. І для нас важливо забезпечити максимальний рівень професіоналізм і наукової цілісності. І нас цікавить, чи є чи планують якісь кадрові зміни в Міністерстві освіти з огляду на ті нові події, нові аспекти, які було виявлено, зокрема, щодо цілісності наукової по даному міністерству. Дуже дякую вам за запитання. Ви знаєте, окрім тих провідних спеціальностей, на яких є великий запит сьогодні не тільки в Україні, а у всьому світі, я думаю, що ви забули сказати ще дуже важливу якість, яка сьогодні дуже важлива і на яку є запит не тільки у світі, а в Україні – це лідерство. Лідерство дійсно дуже важливо. І ви знаєте, до речі, ваше прізвище, наскільки я почув правильно, Гетьман. Я думаю, з такою лідерською позицією, з таким лідерським початком і лідерським прізвищем, ви точно знаєте, що керівники і запит на цю професію, лідер, на те, що людина може бути сконцентрованою, і людина може за собою повести, на це великий запит в нашій державі. Ми вже почали тематику відновлення, а відновлення нашої держави – це вже ж і освіти, напрямок сучасних професій. Запит держави буде великий запит саме на сучасні професії, окрім традиційних. Чому? Тому що ви прекрасно розумієте, що для нас на сьогодні в умовах такого небезпечного сусідства технології, безпека – це для нас дуже важливо. І вже ж жодної толерантності до корупції, тому що це також пов'язано з безпекою нашої держави, з правильним використанням фінансів, з правильним використанням талановитого ресурсу. Для нас потрібно, щоб бізнес до нас приходив, а не навпаки. Тому, а вже ж, наша задача зміцнювати керівництво нашої держави, зміцнювати кожну галузь і кожне міністерство. І ті, хто витримують, ті, хто будуть міцними в цих умовах, ті залишаться. А хто не зможе, хто буде несучасним, хто буде не готовий розвиватися так швидко, як повинна розвиватися держава, тих буде замінено. Дякую. Я, власне, вивчаю інженерну техніку, інженерне мистецтво. Чи буде які будуть ініціативи у сфері нових напрямків підготовки, зокрема у сфері науки та техніки, та які саме напрямки подібної підготовки будуть розвиватися в Україні? Марина, дуже дякую вам за запитання. Ви знаєте, у нас немає часу. Ми сьогодні воюємо, і коли ми переможемо, нам треба буде діяти дуже-дуже швидко. І я ще раз підкреслюю, тут дуже важливий гострий розум, швидкість, молода енергія, сучасні технології. Ви знаєте, ще до
початку війни я виступив з ініціативою, і щоб ми побудували перший великий університет при підтримці президента України, де саме інженерія, новітні технології, біохімічний напрямок, багато робототехніка, нанотехнології, сучасні професії, те, що потрібно нашій державі. І, на жаль, ви знаєте, що пріоритети змінились після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. Зараз ми всі боремось. Але ще раз хочу вам сказати, що такі ініціативи, їх буде чимало в нашій державі, тому що, ще раз підкреслюю, часу мало, тому діяти швидко, підтримувати креативні ідеї, підтримувати стартапи, багато речей, до речі, буде презентувати найближчим часом наше міністерство цифровізації. Ви знаєте, я думаю, непогано, як це розвивається, як розвивається наша Дія, які послуги ми хочемо перейти до 100% покриття всіх послуг для населення завдяки цифровізації. І ми на правильному шляху, навіть зараз, під час війни, ми продовжуємо це розвивати. Тобто ці ініціативи щодо підтримки державницької підтримки, а також фінансової підтримки таких і інших стартапів, всі ці ініціативи будуть мати місце, гідне місце в розвитку нашої держави. Українські студенти були дуже активними від самого початку війни. Вони доєдналися до Збройних сил, до територіальної оборони. Вони займаються різними волонтерськими проєктами. Я впевнений, що по завершенню цієї війни їх активність тільки зростатиме. То чи уряд планує залучати студентів до етапу відбудови, чи створюватиме якісь прискорені програми для розвитку молодих підприємців та стартапів в Україні? По-перше, щодо підтримки молодих спеціалістів, стартапів, тощо, я попередньо почав відповідати. Такі програми скоро будуть презентовані, і навіть презентовані і напрямки, і де держава готова підтримувати, і обсяги коштів, які ми готові надавати, щоб підтримати саме молодого спеціаліста, який дуже креативний, творчий. Тощо, це окрема стартапи, це окрема програма. ЛЕП є велика програма. Щоб точно розуміти, що дійсно в просторі буде великий запит на велику кількість різних професій, відкриттів і допомоги, це треба зрозуміти також програму, масштаб програми відновлення України. В чому суть цієї, зміст цієї програми? В тому, що перш за все держава, сьогодні ми пропонуємо кожній державі світу взяти патронат над тим чи іншим містом, містечком, регіоном, громадою, по-різному, або галузю. Окрема держава бере окремий регіон. Далі ми об'єднуємо спеціалістів цієї держави з нашими, з українськими спеціалістами, студентство цієї держави з нашими студентами тощо. І починаємо будувати, відбудовувати державу наново. Для того, щоб кожна країна пишалася, що ми побудували разом, спільно побудували Україну. І в цьому є великий зміст, на мою думку. І поки що всі держави підтримують мої пропозиції, ті, кому я запропонував це, що в цьому є великий сенс. Тому що Україна захищає свободу, права людей, демократію всієї Європи і світу. А тепер за це, і це дуже справедливо, весь світ допомагає відновити Україну. Тож, роботи вистачить на всіх, місце буде кожному і кожній, хто цього захоче. Ми думали тут про те, який підхід українського уряду до українських університетів і студентів, що тепер перебувають під тимчасовою окупацією. Що буде з викладачами, студентством? І яким чином британці можуть допомогти здолати цю освітню кризу? Що стосується
трагедії. А дійсно, це трагедія, тому що полишити домівки, і це питання вже мільйонів людей. Ви знаєте, що 12 мільйонів вимушено переміщених осіб, з них 5,5, десь 5,5 виїхали за кордон, а всі інші покинули свої домівки, і не тільки домівки. І це і є та глобальна проблема, тому що пов'язано з домівками все, твоє життя. Покинуті школи, студентство кинуло свої університети, які зруйновані або захоплені. І вирішує держава різними кроками. Перше, є переїхали декілька університетів. Університети сьогодні об'єднані з деяких тимчасово окупованих територій студентство з Херсона, наприклад, я розмовляв з нашими студентами, Херсонський університет переїхав, і наскільки це можливо, і наскільки хто це зміг зробити, скажу вам відверто, бо російські війська не випускали і блокували виїзди із цих міст. Але, тим не менш, переїжджає студентство, переїжджають викладачі і навіть цілі викладацькі колективи. Для студентів ми можемо зробити те, що зараз Глазго робить для вас. Це так і є, безкоштовне навчання. Для всіх цих студентів, для наших безкоштовне навчання і безлімітне навчання, я маю на увазі, приймають всіх, хто... Поставлена така задача Міністерства освіти всіх, хто хоче навчатися, і без спеціальних вимог, і без будь-яких вступних іспитів. Якщо ти людина або дитина, ні, не дитина, доросла людина, не хоче образити студентство, і тому, якщо ти приїжджаєш, і у тебе є багато різних проблем, окрім того, щоб готуватись до іспитів. Треба знайти, як жити, треба знайти, як вижити. Тому займається місцева влада пошуком тимчасового житла і грошей на підтримку, а влада робить ті чи інші програми для того, щоб не було проблем з поступом і навчанням в університетах. Окрім цього, розроблені онлайн-програми для людей, які не могли виїхати або зараз не можуть виїхати з окупованих територій. З цим, скажу вам відверто, є великі проблеми, тому що російські окуповані війська, окупанти, вони відключають і мережу, відключають і телебачення, відключають банківську систему на територіях окупації, щоб люди жили в інформаційному вакуумі. На жаль, це відбувається. Але я хочу вам сказати, шановна, ви не сказали, яке ваше ім'я, тож хочу вам сказати, що найголовніше, що ми хочемо зробити для наших школярів і для нашого студентства, це зробити так, щоб восени в багатьох територіях, які сьогодні окуповані, була знов наша територія, була вона повернута, і діти змогли піти в школу, а студенти піти в університет і вже на нашій території, яка була би і контролювалась українською владою. Для нас це завдання номер один. Перше питання. Чи є якісь уже ухвали з приводу пріоритетності відбудови України? Що буде найперше відбудовуватися? Дякую. Дуже дякую за питання. Перш за все, треба відновити нашу територіальну цілісність. Скажу вам відверто, тому що будувати нашу країну хочеться на нашій території. І не на частково нашій території, а на нашій державній території. Друге, а вже ж ми повинні допомогти максимально всьому зруйнованому. Перш за все, людина повинна приїхати кудись і жити. Тому так, буде дуже багато архітектурних проєктів і буде відбудова домівок для звичайних людей. Також паралельно, вже зараз ми деокуповуємо наші території, крок за кроком ми починаємо навчальні заклади відбудовувати. Ще раз повторюю, щоб 1 вересня у дітей була можливість піти до школи, в дитячий садок, піти
у студентства піти в університети. Тому друга черга – це саме освітні заклади. Третя черга, і також вона вже починає, починаємо ми цю відбудову, і це інфраструктура, без якої просто не можна нормально і жити. Це і дороги, і критична інфраструктура, і мости, і також безпекові переїзди. Це мається на увазі тунелі під водою, під річками. Це вже стратегічні рішення, які також ми будемо робити. Тому що у нас такий сусід. Сьогодні ми закінчили війну, а завтра, на жаль, він може зробити щось зле для нашої держави. Це важливі речі. Далі технології, те, що я сказав. Ми будуємо нашу державу найбезпечнішу. Саме такою вона повинна бути. На вулицях. На вулицях. Тобто відновити газопостачання, тепло, електроенергію. Відновити максимальну безпеку на вулицях, на дорогах, на кордонах нашої держави. А тут не тільки вже архітектура, тут вже йдуть і технології, точні науки, високі технології. Таких процесів буде дуже-дуже багато. І тому зараз не можна сказати, що буде першим. Я думаю, що, знов-таки повторюю, що часу мало, тому багато речей ми будемо будувати і робити абсолютно паралельно. I would like to ask you a question from our society. Я хотів би від нашого українського товариства вам запропонувати питання. Вчора два британські громадяни на окупованому Донбасі дістали смертну кару від так званого суду. Це провокація, це порушення міжнародного права, і це випад проти Великої Британії. Чи Велика Британія після таких дій, на вашу думку, активніше почне брати участь у війні на боці України? Те, що відбувається, в принципі, міжнародним правом, з порушенням будь-якого права, будь-якого законодавства, будь-якої держави з боку Російської Федерації, це велика трагедія. І я хочу вам сказати те, що було зроблено в відношенні громадян Великої Британії. Це, ви знаєте, вже трагічна звичка для цих людей. Вони так роблять абсолютно з усіма. І ніяких не може бути виправдовань таким кроком і таким діям. Але я хочу вам сказати, після цього мені здається, що не зовсім справедливо сказати, що чи повинна після цього Велика Британія діяти швидше, потужніше, міцніше. Я вважаю, що ні. Я вважаю, що Велика Британія з самого початку, і це є правда, і ваш випускник, і Борис Джонсон, це є правда, були завжди потужними, хто підтримував Україну в цій війні за свободу проти російської агресії. Мені здається, навпаки, це той випадок, який підкреслює, що Європа і весь світ, і ті країни-скептики, і ті країни, знаєте, умовні пацифісти, вибачте мені, в відносинах з Російською Федерацією, які постійно шукають з ними, як знайти такий, ви знаєте, такий настрій в розмові, щоб не похитити будь-які бізнес-відносини. Так ось, мені здається, це саме для таких країн дуже потужний сигнал. Дуже небезпечний сигнал, що Росія так діє у відношенні будь-яких громадян, будь-якої держави. Це не тільки відношення до наших громадян, це відношення, в принципі, до будь-кого. Ось що вони роблять. І тому, мені здається, після таких випадків країни Європи повинні вже наприкінці об'єднатися, діяти потужно і засуджувати діями, а не словами. Доброго вечора, пане президенте. Хоч ми зараз в Англії, але ми теж з України і всім серцем і думками. А тепер перейду до англійської мови. Наше запитання
воно мало актуальність до 24 лютого і до 2014 року. Втім, із початком повномасштабної агресії воно стало ще більш актуальним. Чимало молодих українців зараз чи навчаються, чи працюють за кордоном, отримують досвід. І от ці покоління українців повинні рухати свою країну вперед, хвилюючись про майбутнє країни, долучаючись до відбудови, створення нової України. Якщо б ви зверталися до тих українців, які наразі знаходяться за кордоном, які були б меседжі, які, можливо, програми чи плани ви могли б зазначити для того, щоб повернути їх, для того, щоб відвернути цей відтік розуму, інтелігенції? Так, дуже круте запитання. І дуже непросте запитання. І так воно і є. Як я і сказав, знаєте, на цю тему ми можемо з вами дискутувати дуже довго. Що треба робити, що не треба робити, що робилось правильно. Ми можемо бути снобами і говорити, всі ці 30 років політика і влада не думала про людей, а люди тому уїхали, тощо. Ми можемо про це говорити довго і зараз витратити час. Я спробую дуже коротко відповісти на ваше запитання. Багато болючих моментів, які є в нашій історії, через які ми втрачали найцінніше – розум розумних людей. Зараз момент істини, зараз війна. І коли ми переможемо, ми будемо будувати нову нашу державу, не забуваючи прекрасну нашу історію і наші традиції. Але ви повинні знати, я думаю, що вам десь 19-20 років. Ви молода людина, ви студент. Я не можу побудувати для вас комфортну державу без вас. Я можу побудувати державу для всіх нас, для нашого покоління, для літніх людей. Ми можемо спробувати багато речей. Ми можемо побудувати сучасну Україну, але будувати майбутнє без молодого покоління неможливо. Ми можемо бути дуже свободними і ліберальними, але ми можемо це оцінювати зі свого досвіду, своїх років. Але дивитись вперед, так бачучи прозоро майбутнє, ми не можемо, як ви. Кожне покоління, воно краще попереднього. Кожне покоління, воно сучасніше попереднього. Тож, я не можу вам запропонувати щось для вас. Я можу вам допомогти втілити в життя ваші мрії і вашу Україну. Тож, ваше бачення майбутнього. Вітаю. А я з каналу 4 і вітаю всіх, вітаю пане президенте. І я пропрацював журналістом чимало років, і я безумовно вражений стійкістю українського народу за таких жахливих обставин. А от ви протягом останніх днів ви казали, що ви втрачаєте по 100 військових на день на сході України, на якому етапі обставини змушують вас, пане президенте, сісти за переговори і попросити миру в Росії? Що може призвести до того, щоб погодитись на якісь умови цього миру? І протягом останніх кількох місяців ми бачили, що Фінляндія та Швеція подалися на членство в НАТО і вже отримали якісь потужні відповіді. І, власне, це те, що Україні не вдавалося. І що ви відчуваєте з цього? Дякую вам за запитання. Ну, по-перше, я хочу сказати, що я дуже радий за Фінляндію і Швецію. Я вважаю, що це дуже дорослий вибір.
Єдине, що, на жаль, цей вибір був через те, що почалась війна в Україні. Але вважаю, що ця агресія призвела і до таких рішень цих дуже поважних країн, їх лідерів і, найголовніше, їх суспільство. Вони вирішили це зробити. Я впевнений, що це їм допоможе захистити свій народ у разі російської агресії або будь-якої агресії будь-кого, хто не поважає суверенітет, територіальну цілісність і права людини. І тому я вважаю, що це велика перемога вже те, що їх суспільство на це погодилось. Так воно і є. Великий відсоток після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Відсоток дуже зріс в цих державах щодо довіри і до бажання вступу в НАТО. Що я можу сказати про Україну? Україна хотіла цього до вторгнення. Україна хотіла цього до початку війни ще у 2014 році. Ми публічно про це говорили. Що я відчуваю? Я можу вам сказати тільки одне. Відчувати за ті чи інші невдалі кроки повинні робити ті, хто так крокували, так ходили. Я відчуваю те, що нам могли правильні, вчасні рішення тих чи інших інституцій зберегти велику кількість людей живими, які загинули через цю війну, через вже два етапи цієї кровавої частинки нашої історії. І тому, якщо б Україна була в НАТО, я впевнений, все одно була б битва за незалежність України, але було б по-іншому. Мені так здається, не було б стільки втрат, щось було б, міг би бути якийсь невеличкий військовий конфлікт чи провокації з боку Росії, їх непогодження тощо. Але я вважаю, що ми б зберегли велику кількість людей. Тому це обурює, або це викликає непорозуміння, або дещо, це емоції. Вони точно у мене не позитивні через те, що Україна дуже хотіла і нам не дали цей шанс. Але я не можу це сказати про країни-члени НАТО, які нам допомагають. Я їм дуже вдячен і не буду зараз про деталі цієї допомоги. Я думаю, всі про них знають, всі про них чують. Що стосується першої частини вашого запитання. Всі роки свого президентства я абсолютно розумію, що будь-яка війна повинна закінчитись столом перемовин. Я розумію, що дипломатія може зберегти кількість жертв. Я це розумію. Але, на жаль, це не розуміє президент Російської Федерації. І ось і все. Потрібно бажання двох сторін, щоб закінчити війну між двома країнами. А друге, я би звернув увагу на риторику, яку ви зараз використали. Я не знаю, чи це переклад, але переклад звучав так, що ви готові просити. Може, він був неправильний. Я хочу вам сказати, що незалежність нашої держави я не готовий просити. Вона і так нам належить. Дякую. Thank you. Thank you very much. Thank you so much.